Кубок європейської першості Анрі Делоне прибув з Польщі до України. За нього цим літом змагатимуться футбольні збірні 16 країн. Заввишки трофей близько 60 сантиметрів і зроблені із 8 кілограмів чистого срібла. Першим українським містом, до якого привезли кубок, став Київ. На Майдані Незалежності його встановили під спеціальним прозорим куполом до понеділка. Потім кубок повезуть містами України до вболівальників Івано-Франківська, Харкова, Донецька, Дніпропетровська, Львова та Одеси. Кубок застрахували і ретельно охороняють, тому впевнені організатори трофею нічого не загрожує. Кубок носить ім'я першого генерального секретаря УЄФА Анрі Делоне, який уперше запропонував проводити Єврочемпіонати із футболу. Ніхто не почав здавати квитки, у нас немає такої інформації. Ми дуже задоволені продажами, особливо останньою фазою. Протягом 4 останніх днів вдалося реалізувати в Україні майже 25 тисяч квитків, власне, для українців з тієї невеликої кількості, яка залишилася. А залишилося, нагадаю, 50 тисяч. Мені хочеться звернутися просто к болельщикам, тому що, дійсно, та єдиний порив може бути і всі наші мечти, которые сегодня связаны с этим прекрасным турниром Евро, могут осуществиться. Як за рідну сім'ю будемо вболівати. От як будемо так вболівати, щоб всі чули.